Загалом ми пройшли по Дністру тисячу, якщо по офіційно, по карті, по маршруту, 1179 кілометрів. Олександр Босенко – фахівець із морського багатоборства та просто закохана у Дністер людина. Організував 9 експедицій Дністром, а вперше подолав цей шлях річкою 40 років тому. Південний Буг – це озеро. Вже настільки я вивчив в межах Хмельницького, то мені для яла потрібний простір, потрібна глибина. Саме Дністер для цього підходить. Поривчатий вітер та стрімка течія. У Дністра репутація річки з примхливою вдачею. Недарма у давні часи його називали «тірас», що з курдської перекладається як «дикий, неприборканий». То, що він підступний, то 100%. От пориви можуть налетіти з ясного неба. Порив – це вітер сильний, і все, буквально 2 секунди, і ял може перевернутись. На Дністрі водиться багато видів риби, зокрема і рідкісної – марена, верезуб та чечуга. А з птахів – качки, лелеки та чаплі. Популярність річки серед туристів зростає з кожним роком. Це близько і до того ж не надто дорого. На Дністрі подобається дуже, краєвид дуже гарний. Діткам дуже подобається, вчимось там плавати. По-перше, дешевше, а на море не їдемо із-за принципу. А і сервіс лучший, і красиві домики, дешеві, питання, і близько. А після анексії Криму Дністер разом з одеськими курортами утримують лідерство за кількістю відпочивальників. Тільки на Кримський полуостров. Біля Одеси не була. День Дністра – це привід говорити не лише про відпочинок, а й про екологію. Олександр Босенко вважає, зведення Дністровської ГЕС нашкодило і природі, і людям. До затоплення там було краще для людей. Там на 2-3 тижні раніше все визрівало, урожай. Нагадаємо, на початку 80-х років минулого століття 63 села Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької та Вінницької областей вирішено було затопити у зв'язку із будівництвом гідроелектростанції. Найбільше сіл пішло під воду у Кам'янець-Подільському районі, у місцевості відомій як Бакота. Дуже багато покалічено судів, більше 30 десятків сіл затоплено. Люди ще живі, а в них нема. Малої родини. День Дністра цього року відзначається 11 липня. Мета свята – нагадати усім про унікальність річки та про відповідальність людей за це природне багатство. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.